Надійшла весна прекрасна, ночь світна, тепла, ясна, мов дівчина у мінку. Ужили луги, діброви, повну гумору розмови і пісень чагарнику. Порядники раду радять, протокол усе заносять, листи пишуть, розсилають і на зле всіх закликають. Час настав весну славити і на зле всім приїздити. Хай зійдеться на оселі весь сумівський рід веселий. Ось ідуть вони поважно, марширує все юнацтво, а тим часом у своїй буді спочивають всі по труді. Лист Микита Гайдамака хитро в шпарку зазирає, листоношу він чекає. Прочитавши лист уважно, раду скликав він поважно, звірі лісові прийшли. Славну раду повели. Ну то, хлопці, ви молодці, хто охочий, то ставаймо і на оселлю поспішаємо. Лис, почувши про нагороду, аж підскочив. Рідна ненька, юнаком я мушу стати, щоб нагороди ті дістати. Однострій собі придбавши, відзнаки почіплявши, беретки всі пороздавав, та й галстуки поначіпляв. Мавпа Фрузя та почвара, підступна, мов чорна хмара. Давно вже не є панянка, і страшна, притім, нездара. Всіх ненавидить мужчин, хоч до лиса потихеньку. Чує щось і серденько, звісно, що не без причин. Ну, лисуню, як так можна нас жінок зігнорувати? Навіть раз не спогадати? Мавпа спорить, гарячиться. Бачу, все не скінчиться. Лис потакує, жартує. З панни мавпи все кипкує. Не поспів би вас лишити, але щось мусиш заложити. Мавпа зразу подобріла. Облизалась, хоч не їла. Стала мурцю намовляти, пропаганду розширяти. І безпечно там на нашко, нині на біду не тяжко. Га, хто занадто боязливий, хай такий покине труд. Киця мурця застидалась. Що гадала, я злякалась? Страх то не котяче діло, піду з вами дуже сміло. Прощавайте, жінко-діти, а ви звірі в добру путь. Наказав Микита і жваво, стежечками вліво, вправо, і лісочком-холодочком звірі вирушили в путь. І аж десь на підвечірок опинились на оселі Сум. Станьте й сійте там спокійно, всі уважно і сумлінно. Пасло! А Микита, мов, не чує, між сумівцями марширує і... Як на диво зупинився і команді поклонився, він такі слова сказав. Поважні справи я зрозумів, і вас самих залишити я не посмів. До голового я зголосився, свою поміч рішив дати і вашим головою стати. Лис сміливо фантазує, мавпа в вухо пропагує. Друзі, ми з одного роду, з вами я в вогонь і в воду. Слова мої є безцінні і характер невідмінний. Обіцяю вам свободи і, звичайно, доброї погоди. Зранку пізно ми всі станем і смачненько поснідаєм. По обіді нічого нас не журить, вип'єм вино, хтось закурить. Приступили до Микити всі сумівські старшини. Чинок твій великодушний, але щоб записатись, мусиш суменятком спочатку стати. А нині сам в старшини записався і нікого не спитався, однострій собі придбав і відзнаки начіпляв. Лис Микита образився і від суму відлучився, не хотів він працювати. Тільки славу хотів мати.